Про ринок української енергетики, ризики та шляхи стабілізації поговоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Доброго дня, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! «Нафтогаз» оголосив дефолт за облігаціями. Що це, по суті, означає та які будуть наслідки? Поясніть, будь ласка. Насправді це нічого не означає. Це не є рішення самого «Нафтогазу», це є рішення Кабінету міністрів. На жаль, команда «Нафтогазу» дуже погано відпрацювала комунікацію з інвесторами в бонди «Нафтогазу» і не сягла взаємопорозуміння, як то змогло зробити, наприклад, команда Мінфіна з інвесторами в євробонди держави безпосередньо. Але я думаю, що зараз Кабінет міністрів більш уважно опрацює цю ситуацію і буде доопрацювання з відповідними іноземними інвесторами в бонди «Нафтогазу», і ситуація буде виправлена. 94% майже добового видобутку «Нафтогазу» перебувають під високим ризиком вимушеного припинення через близькість до лінії фронту. Такі оцінки компанії. Великий тиск на ринок спричинило також скорочення кількості побутових споживачів через міграцію населення. А як бути в таких умовах? Які можуть бути шляхи стабілізації? Ви знаєте, в нас, здається, все-таки 100% країни під небезпекою ракетних атак. І куди саме полетять російські ракети, ми не завжди можемо передбачити, на жаль. Тому я би навіть не казав про 94%, я б казав про 100%. Але ми всі так живемо. І треба навчатись, треба підтримувати ЗСУ, але одночасно треба виконувати ті обов'язки, які в нас є. І я спілкуюсь безпосередньо з людьми, які займаються видобутком українського газу, і бачу, що вони докладають всіх можливих зусиль для того, щоб зберегти видобуток, для того, щоб газ потрапив до споживачів. І я впевнений, що вони свою частину виконають. Дійсно, є складнощі, які пов'язані з тим, що люди їдуть, люди мігрують дуже багато роботи по перебалансуванню мереж, по перенаправленню певних газових потоків. Але я впевнений, що ті українці, які працюють з цим зараз, вони є дуже професійні, вони добре знають свою справу і вони впораються. А от яких ушкоджень і втрат загалом зазнала енергетика від початку війни і які з важливих об'єктів захоплені ворогом? Ви знаєте, ну, найбільш важливий об'єкт з числа захоплених ворогом – це, безумовно, Запорізька атомна станція, яка створює дуже великі загрози для нас всіх, тому що цей акт ядерного тероризму Росії, він, ну, є унікальним в світовій історії. Але якщо казати про те, куди саме намагаються бити окупанти, то вони намагаються знищити ті елементи інфраструктури, які будуть потрібні під час опалювального сезону. В багатьох містах знищуються теплоелектроцентралі, знищуються котельні. Але з іншого боку, я бачу, як місцева влада в багатьох, знов таки, багатьох точках України відчайдушно працює для того, щоб забезпечити все одно постачання тепла, газу людям в зимовий період і готуються до того, що зима буде. Знаєте, в енергетиці часто казали, що ніхто в Україні вчасно не починає підготовку до опалювального сезону. Так от цього року підготовка почалася, як то не дивно, вчасно. І вже зараз, влітку, коли і треба готуватися, підготовка вже в розгарі. А площа робіт величезна, я так розумію, тому що ще довоєнний час у нас, як тільки починається осінь, це стан мереж, який жахає. От в якому стані зараз вони, це збільшилось навантаження. Як оцінюєте? Ну, ви знаєте, зараз більше 600 тисяч споживачів і газу, і електрики, там не дуже великі різниці зараз, не мають доступу до газу та електрики через те, що йдуть бойові дії. І, безумовно, в прифронтових районах, в прифронтових областях все дуже складно. І яким чином забезпечити там подачу електрики, тепла, води, часом буде неможливо. Давайте віддавати собі в цьому звіт. Там, де російські окупанти свідомо атакують, знищують об'єкти цивільної інфраструктури, часом це буде неможливо. І треба закликати людей переїжджати в більш безпечні міста. Треба закликати людей їхати туди, де більш-менш тихо.
і де можна буде їх забезпечити взимку і теплом, і електрикою, і гарячою водою, всім необхідним. Знаєте, ми годину тому ми розмовляли з радником меру Маріуполя, тимчасово окупованого нашого міста. І от там ми говорили про опалювальний сезон, в яких умовах там люди будуть, їх там 120 тисяч жителів. Взагалі, це реально там, щоб було опалення? Можна я вам чесно скажу? Так. От я боюся, що ми звільнимо Маріуполь до кінця опалювального сезону. Бо яким чином врятувати людей, які там знаходяться, я технічно не уявляю собі як. Так, будемо сподіватися і вірити. Кабмін ухвалив... Але давайте в це таки вірити. Так, ми віримо. У нас немає просто вибору. Кабмін ухвалив звернення до уряду США щодо надання Україні газового ленд-лізу для стабільного проходження опалювального сезону. Що це може бути на практиці? Як швидко зможемо отримати допомогу? Ви знаєте, мені здається, що це трохи такий більш політичний хід і трохи таке кроки політичного характеру, бо насправді в нас достатньо газу і достатньо газу власного виробутку цього року, в нас дуже впало споживання, і якщо подивитись на те споживання, що ми маємо зараз, і подивитися на той видобуток, що ми маємо зараз, то фактично Україна, я думаю, що цього року вже, на жаль, що через війну перейде до самозабезпечення себе газом. І той рівень видобутку, який ми зараз маємо, якщо не буде якихось мега негативних для нас наслідків російських атак в найближчі 2-3 місяці, то нам вистачить власного газу і, скоріш за все, нам навіть не доведеться особливо його докуповувати в Європі. Пане Олександре, ще і зараз от ви говорили про забезпечення населення, чи мова йде і про промисловість? Ви знаєте, з тим рівнем споживання, який ми маємо зараз, на населення точно вистачає, ще залишається. І, можливо, на промисловість нам треба буде докупити дуже невелику кількість десь у лютому-березні. І мова йде там про 800 мільйонів кубометрів, чи, може, максимум про 1 мільярд кубометрів. Не більше. Себто Україна фактично, на жаль, через війну, але сьогодні країна, яка фактично може забезпечити себе газом самостійно. Криза породжує можливості, змушує шукати можливості. Уже цього тижня Європейський Союз зможе подвоїти експорт української електроенергії. Про це повідомив єврокомісар із питань енергетики Кадрі Сімпсон. Наскільки це допоможе Україні компенсувати втрати? Наскільки в посиленні енергетичної співпраці зацікавлена сама Європа? Ви знаєте, і Україна зацікавлена, і Європа зацікавлена. В нас через значне, знов-таки, падіння споживання, якщо в газі ми наблизились до того, щоб самі себе забезпечити, то в електриці ми маємо гігантський резерв до того, щоб експортувати. І зараз дуже велике, мені здається, що перш за все таке, знаєте, політичне завдання – це влаштувати правила цього експорту до ЄС, домовитись про те, яким чином експортується українська електрика і розширювати крок за кроком цей експорт. А Європа зацікавлена, тому що експорт української електрики означає скорочення споживання російського газу. Бо фактично той газ, який вони зараз використовують для того, щоб генерувати електрику, буде замінений українською електрикою. І мова йде про загальний обсяг до 6 мільярдів кубометрів, що для Європи дуже відчутно. А відчутно те, що Запорізька АЕС окупована? Які втрати? Ви знаєте, з точки зору забезпечення України електроенергією зараз, це не відчувається. А якщо на експорт? В нас є резерви, і навіть для експорту в нас поки що є великі резерви. Але, безумовно, навіть в горизонті 6-9 місяців нам дуже важливо звільняти Запорізьку АЕС, припиняти цей ядерний тероризм, бо цей об'єкт необхідний нашій енергосистемі. Частково вас процитую, як з Маріуполем. У нас іншого виходу немає, просто ми маємо звільнити. Я дякую за ваш оптимістичний настрій і за розмову. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.